сьогодні нам принесли вогонь надії. І ми маємо надію, що цього року наші військовополонені обов'язково повернуться. У руках хмельничанка Тетяна тримає вифлеємський вогонь, який отримала від координатора його передачі в області Андрія Колесника на сьогоднішній акції «Поверніть героїв додому, поверніть героїв з полону», яка відбулася під гаслом «Друге Різдво в полоні». Ми розуміємо, що для тих людей, хто сьогодні тут зібрався, для рідних полонених, для їхніх матерів, дружин, близьких, вогонь може стати якоюсь тією частинкою підтримки, яку вони потребують зараз, тому що вони не складають руки, вони борються. І вифлеємський вогонь – це про те, що добро переможе зло. На Різдво, каже Тетяна, біля свічки прочитає молитву і за українською традицією тричі скуштує куті. Першу ложку я буду їсти за свого полоненого сина і просити Господа йому повернення на Україну і його побратимів. Другу ложку я буду їсти за свого загинувшого сина і буду просити Господа повернення його тіла на Україну і можливість його захоронення. А третю ложку я буду їсти за себе і просити Господа, щоб Господь кріпив мене і дав мені сили. Людмила і Володимир на акцію в Хмельницькому приїхали з Закарпаття. Із полону вони чекають зятя, захисника Азовсталі. Там були відряджені, війна застала їх в Маріуполі. Ну і залишилися вже в Маріуполі, захищати Маріуполь. Людмила каже, вірить, що разом із вифлеємським вогнем отримають добру звістку. Перед святами, думаю, що він нам принесе якусь часточку, якось, може, якесь щось позитивного, а може, якісь і мрії збудуться. Чотири десятки учасників акції «Поверніть героїв з полону, поверніть героїв додому» ідуть центром Хмельницького з прапорами та плакатами в руках, вигукуючи патріотичні гасла. Так хочуть привернути увагу містян до питань військовополонених і безвісти зниклих, розповіла співкоординаторка акції Наталя Кошай. Таким чином ми приєднуємося до людей, ті, хто в інших містах України виходять, підтримують полонених, формують живі ланцюги і таким своєрідним живим ланцюгом сьогодні ми стоїмо на нашій набережній. Наталя говорить, чому обрали це місце для продовження акції. Сьогодні досить холодно і тут біля річки це відчувається більше, але це не входить в порівняння з тим, в яких умовах зараз перебувають наші військові, наші солдати в окопах і в яких умовах перебувають військовополонені. Хотіла б, щоб дуже багато людей приєднувалися до нас, бо це не тільки наша біль. Хлопці стояли за нас, а зараз наша черга стояти за них. Ірина зі Старокостянтинова розповіла, в грудні минулого року на Луганщині безвісти зник племінник. Віримо, що він є в полоні і повернеться до нас живий. Безвісти зниклим вважають і сина Людмили Сатанова. Жінка каже, воїн зник під час виконання бойового завдання минулоріч під Бахмутом. Говорять, що зіткнувся з ворогом, документи знайшли, а його досі я не знаю. Де мій син? До цих пор не знаю. Ніхто нічого мені не каже. Наступна акція «Поверніть героїв додому» зі слів її співкоординаторки відбудеться в Хмельницькому 29 грудня, де учасники разом із духовенством молитимуться за українських захисників. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.